суперники перші. Петанк як вид спорту внесли в програму для учнів шкіл Хмельницької громади 2 роки тому, розповідає головний суддя змагань Віталій Шкарпета. Ця гра передбачає метання учасниками металевих куль на полі найближче до цілі – маленької кульки під назвою «Кошенет». Гра триває або до 13 очок, або до 25 хвилин, поки не визначать переможців. Нині у фінальний третій день змагань в петанк грають 8 команд зі шкіл Хмельницької громади. В кожній із команд – 3 гравці та один в запасі. Ліза Гаєвська грає за команду Давидковецької школи. Говорить, петанк почали грати на початку навчального року. Нам показали цю гру, ми вийшли на двір, спробували пограти. Мені спочатку так трошки не розуміло, потім сподобалось. Цікаво тим, що хто там краще розрахує, куди докинути. Софія Філь грає за команду Хмельницького ліцею номер 16. Говорить, для її закладу ця гра теж нова. Освоювати почали кілька днів тому. Тут не сильно важлива сила, а більш розум. І це цікаво. Складне виміряти, куди правильно кинути кульку, щоб вона була ближче до кошенету. Вчитель фізичного виховання Давидковецької школи Віктор Адамовський говорить, петанк як новий вид спорту в навчальній програмі є інклюзивним. Для дітей, можна з обмеженими можливостями, тому що для нього не потрібно багато фізичних навантажень, концентрація і все. І можна грати. За 2 дні змагань в петанку взяло участь 28 команд зі шкіл Хмельницької громади. У фінал сьогодні виходять найсильніші, каже головний суддя змагань із петанку Віталій Шкарпета. Визначено буде саме одне перше місце, 2 третіх місця і 1 друге місце серед усієї когорти команд. Перше місце в чемпіонаті посіла команда з Давидковець, 2-е – ліцею номер 16, 3-тє місце розділили спеціалізована школа номер 21 та навчально-виховне об'єднання номер 5. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.